щоб брати зріз цієї ситуації, що впливає на рівень особисто вашого оптимізму в цій всій ситуації? Декілька рівнів є. По-перше, це вкрай висока моралізація нашого суспільства. І мене особисто надихає консенсус суспільний, який є сьогодні. Він чітко говорить, що ми розуміємо причини цієї війни, ми розуміємо, що таке Російська Федерація. У нас вже більше немає ніяких сумнівів, що Російської Федерації в будь-якому вигляді на території України не має бути. Тобто не має бути ніяких анклавів, не має бути ніяких там кримінальних територій під де-факто контролем Російської Федерації, не має бути Мінську-3, Мінську-4, не має бути взагалі нічого, що так чи інакше стосується намірів, експансіоністських намірів Російської Федерації. Друге, що мене надихає, це розуміння суспільством того, що ціна війни дуже висока. Ми багато втрачаємо сьогодні і людей, і економіки, і фінансів, і соціальних програм, і гуманітарної допомоги, яку треба витрачати на те, щоб просто підтримати соціальну інфраструктуру, яка є в нашій країні. Але люди готові платити цю ціну, незалежно від того, що це дійсно за 70 років наймасштабніша війна в Європі. Третє, мене надихає абсолютно існуючий консенсус в західних суспільствах. Нам видається, що вони там допомагають якось повільно, чи там ще щось не доробляють, як то кажуть. Ні, на самій справі вони міняють свої консервативні погляди, і це, знову ж таки, консенсус не тільки політичних еліт західних країн, а це консенсус суспільств західних країн, це набагато важливіше. Тому що суспільство розуміє, що це війна ціннісна, не війна за територію, чи за перерозподіл ринків збуту, і таке інше. Тому це мене надихає, безумовно, просто фантастичні Збройні Сили України. Це ж зрозуміло, що вони готові до нових типів війни. До таких типів, до якої не готова російська армія. Тобто російська армія, як там називали, друга армія світу, да? Це, певно, друга армія з кінця світу. Да, вона масштабна, ця армія, в неї багато ресурсів. Вона накопичила ще з Радянського Союзу ці ресурси. І ВПК російське, воно виготовляло трошки, тут таку ж саму радянську зброю, але трошки апгрейджену, да? Кількість велика. Українська армія воює взагалі в іншому вимірі. Це зразкова армія для того, і взагалі ця війна, як би це не було так пафосно, не звучало, але ця війна додасть аналітикам військовим світу те, як треба воювати. І зразковою буде в цьому плані українська армія. Ну і нарешті, безумовно, мені подобається якість вертикально інтегрованого управління антикризового, яке очолює президент.